Chevrolet Cruze, 11 рік, хетчбек, монтаж балона. З чого починався монтаж? Висверлився кронштейн для запаски, тут він такий високий, положився балон, намітились отвори, висверлились, нанісся герметик, не герметик, а праймер, праймер для стекольного герметика. Всі балони я вклеюю. По якій причині? Отако тіліпається дно. Якщо ми до нього прикрутимося, балон буде тіліпатись разом з дном, вага буде в районі 32 балон, ще десь 40-50 газу, ну 70 кілограм буде дергати весь час те дно. Воно почне рватись. Дно порветься, підуть тріщини, людина буде мати проблему. Коли балон вклеюється по периметру, він тут тримається з боку. Це просто тільки для того, поки балон вклеюється. Наношу клей. Клей по периметру. Таким чином. Тут пів тюбіка клея ще є, вже є один балон вклеював на щось, на якусь машину. Перед цим робилось 50-ка Camry, здається, да. Так, і для підстраховочки в чотирьох точках на вертикалі я наношу. О, фіга. Заплановані рухи. Праймер обов'язково для хорошої адезії. Тут я не знаю, чи він достає той балон, але візьму таку ліпуху по центру. Там буде. Так. Вроді все. Чуть-чуть вийму клея, бо зразу заправочник буду клеювати, теж розкажу, як і що. Виключаю компресор, щоб не виносив мозок. Балон лежить зараз вертнугами, перевертаємо його. Бо я його теж проходив праймером. Така ручка для балона робиться. Якщо виходить ставити мульт ззаду по ходу автомобіля, я його так завжди ставлю. І пакуємо балона. Балон вставляється без надмірних зусиль, так як відстані тут вистачає. Балон має розмір 680 на 220. До цього ложемента не вистачає 5 мм. Міг би бути 225-го, просто такого не було. Але якщо вирізати оцю двійну стінку, то стане балон, я думаю, 240. Це для того, хто хоче великий об'єм поставити. Цей балон у нас має 65 літрів, мінус 20%, мінус 13 літрів виходить. 65 мінус 13, 52 літра має бути його заправка. Викручується ця ручка. Для того, щоб його покласти, я так тимчасово їх сюди ставлю, такі ручки. Потім береться вентиляційна трубка, на неї насаджується гумка. Вона є в комплекті. Її сюди раз. О. Потім вона підріжеться по висоті. Далі болти. На болти гумки вони не дають комплекті, я роблю завжди отак його, раз, той болт, обклей, різьбою навіть хватає. Ложу його туди і о, цього хватає, щоб по ньому не пускали. Таким от чином. Болти йдуть теж в комплекті. Болти на місці. Руки витерти, перчатки, щоб не вимазувати інструмент. Потім така є пластина. На пластину теж треба нанести герметика, так не по-дєцьки, бо там хороший зазор.
Є. Так, беремо гайки, шуруповерт, щоб процес був швидший. І поїхали туди. Знирнути. О. Не знаю, як там буде видно. Мені зараз видно не сильно. Бачите, як те дно гуляє. До нього просто крутити балона, щоб він і надіятись на нього, я б не радив би. Що за? Тут дно склалось. Ще навіть дражніші болти. Гайки самоконтрящі. Без фанатизму, щоб його не порвати це дно. Все. Потім зріжеться і направляюча, і болти. Лишні ті, що торчать. Так. Витерти зразу інструмент. Слідуюча стадія буде. Ось такий прибор є. Патрон 90 градусів. Зараз покажу, розкажу для чого. Спочатку ще закручу вентиляційний канал. І тут поки що буде все, поки герметик не висохне. Звичайні болтики. Теж йдуть в комплекті, вентиляційний канал іде в комплекті. Як купуєте бушний балон, то де його взяти, я не знаю. Хоча я колись, як перших два балони ставив БУшник, брав просто різьбу каналізаційну чи на воду і дві гайки зверху знизу ставив. Теж інтересний варіант. Вона і тримала зразу. Щось мені здалось тоді, що це буде добре. Один болт не повернувся по шліцу. Ну, зараз його поверну, вже не буду на це тратити час. От за те, що я казав. Зараз у нас 220-й балон, тут десь 5 мм. І балон сидить на герметику нормально. Да, кругом тут герметик. В правильних місцях. Я думаю, що... Да. Рукавиці ці знімаємо. Зараз ще покажу вам, як я зробив заправку. На заправку я от використав такий кронштейн. Це для кріплення редуктора. Колись вони в комплекті ширші такі йшли. Посверлив 4 отвора 6 мм. Загнув його таким чином. І тепер перекручуємо його до кузова. Спеціально треба от такий шуруповерт з вуглевим патроном. Бо інакше тут нема місця. Прикручується він до цього вертикального лонжерона. Вже тут експериментально я шукав йому місце. Знайшов, загнув. Не за одну годину, вам скажу, зразу. Далеко. Півдня десь промудохав. Вроді все тут було там, де треба. От його місце, да. А воно ще відділюється. Yeah.
Вот так он закручивается. Лучше, конечно, на двадцатку, на двой поставить, чтобы... А ну же и нет. Не может до конца докрутить. И еще однесенько. Є. І тепер прикручую заправку сюди. Заправка. Заправка відразу під трубку фаро. І тут я ще хотів мазнути трохи герметиком це все діло. Бо в кронштейні нарізана різьба. Під болтики 6. І тут розсверлено теж. Там хоч і гума, але герметик не помішає. Так як цей кронштейн буде трошки грати при заправці, щоб він нормально був загерметизований, щоб його добре попасти, то в мене для таких випадків десь була просто пробуй найди називається. Валяється, сміється з мене. З довгого подовжувача просто така ручка. Під шестигранничок. Там і різьбу я нарізав зразу в тому кронштейні. Щоб нарізати нарізав. Десь вона. Ось вона, коротше. О. Вроді би. Може ні. Не то не попав. Ні, одну попав. Коротше, такі воно ото. Еротично-сексуальні процедури. Вон різьба. Вроді маю закрутити, а не сильно виходить. Таке враження, що заважає. Да. Та ручка. Яка мала помагати. Бачите, за що я казав? Кронштейн хитається злегка, але якби я закріпився до пластмасового цього корпуса, то я думаю, він би подякував дуже швидко. Мається на увазі отут. А так, є шанс, що воно все поживе. Там от при заправці буде закручуватись такий довгий подовжувач. Зараз я тут пройдусь той герметик, щоб він не йде. О, тут гарно на тій гумі. Можна ще отакою от вона. Намазати, замазати, щоб тут не було варіантів. І виходить, що, бачите, кронштейн грає, але грає разом з гумою, без ніяких проблем. Не поміщається тут і заправка, і
Сховати повністю не виходить. Може хтось думає, що виходить, коротка заправка тут теж не влазить. Впирається в лючок, на жаль. І мішає кронштейн закритися. Ну те, що є. Все. Так воно буде. Буде давати заправщику, заправлятись на заправці. І відкручувати і закручувати. І плюс є заглушка. Вже закріплена. Собі тут заглушечку закрутив. Вся любов. Осталось поставити в балон мульт і провести магістраль. Відео про магістраль буде, яка там довжина і що.